Колись в районному суді допитали свідків у справі колишнього заступника голови Тернопільської міської ради Володимира Камінського. Його звинувачують в підробці документів та організації незаконної приватизації комунального майна вартістю 35 мільйонів гривень, розповів прокурор обласної прокуратури Ігор Середзінський. Це приміщення колишньої залізничної лікарні на вулиці Франка. За словами прокурора, у 2015 році міська рада передала в оренду товариству «Бонус Медікус» приміщення залізничної лікарні площею понад 3 тисячі квадратних метрів. До цього там діяв Тернопільський міський лікувально-діагностичний центр. Закон дозволяє першочергове право на приватизацію приміщення надати орендареві. І орендар, згідно вимог законодавства, повинен здійснити на об'єкті ряд першочергових поліпшень. Відповідно, вказаний об'єкт був оцінений більше 10 мільйонів гривень. І відповідно, для того, аби могти цю приватизацію провести, треба було зробити на об'єкті невід'ємні поміщення. Подальшому даний об'єкт мав бути виставлений на сесію міської ради на аукціон, і подальшому даний об'єкт мав бути переданий Бонус Медікус як орендареві. Без проведення процедури аукціону. Об'єкт, м'яко кажучи, знаходиться в надбуному стані, вартість складає 35 мільйонів гривень. Те, що згідно експертизи, нам встановлено межі впровадження. За словами прокурора, були підроблені документи про виконання робіт з реставрації та пристосування приміщення лікувально-діагностичного центру під профілакторій санаторного типу на понад 4 мільйони гривень, хоча задекларовані роботи не були виконані. За коментарем щодо пред'явлених судом обвинувачень, ми звернулися до Володимира Камінського. Однак відповідати на запитання він відмовився. Захисник інтересів Володимира Камінського, до якого ми теж звернулися за коментарем, зокрема сказав. Для того, щоб давати коментарі, я мушу з ним спочатку погодити, напевно, правду та питання. Наразі до суду скеровані обвинувальні акти стосовно 4 осіб, причетних до спроби незаконної приватизації будівлі колишньої залізничної лікарні на вулиці Франка, розповів Ігор Середзінський. Любов Гадомська, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.